Анна переїхала з Херсона півтора місяця тому. Отримала тут благодійний хліб вперше. Ми тут і допомогу отримали продуктову, і можна під допомогу одежду отримати. Ну от, слава Богу, хліб дають з печенням. Так що там трудно, трошки за квартиру платимо, трошки якісь купляємо якісь свої продукти. Хліб можна отримати, питання дитяче. Білий хліб, хліб з висівками, дитяче харчування безкоштовно роздають волонтери громадської організації «Територія добра Поділля». Для цього в обласному центрі біля кінотеатру Шевченка у будні з 11 до 13 години встановлюють намет, каже волонтерка Леся Гаврилюк. За її словами, хліб випікають партнери. Ми привозимо, мукуємо, а там люди стараються, випікають. Наші партнери нам сьогодні дали хліб, який випікають в пекарні. Ще в нас, якщо ви звернули увагу, був хліб польського типу з висівками, так, і наші партнери нам передали дитячі пюрешки і кашки, також памперс. Галина Столбова переїхала із Харківщини. Каже, отримує безкоштовно хліб не вперше. У вас благодійний хліб можу взяти. Кофе, чай, какао. Дякуємо за все. Дуже добрі ви люди з Западної. Всі, я була і в Копачівці, була, і там теж такі люди хороші, відкликаються на наші просьби. Леся Гаврилюк каже, з перших днів повномасштабної війни почали допомагати вимушеним переселенцям, які приїздять до Хмельницького. З того часу роздали 8 тисяч буханок хліба. То ми приблизно роздали вже 8 тисяч буханок. Ну, якщо рахувати, то 10 тисяч. Ми просто не підраховували кожен день, тому що це різні цифри. Сьогодні випекли нам 60. А вчора 20. На одну сім'ю одну буханочку хліба ми видаємо. Зараз, до прикладу, ми маємо більше хліба, тому що наші польські нам партнери привезли з висівками. До волонтерів доєднався вимушений переселенець із Голої пристані Костянтин Холодняк. Чоловік розповідає, виїхав з Херсонської області на початку повномасштабної війни з Росією. Запросили волонтерити, я допомагаю таким, як і я. Розставити палатку, скласти палатку, щось людям сказати, якусь підтримку, щоб вони не хвилювалися, що буде все добре, що війна скоро закінчиться. Хліб теж допомагаю забирати та людям роздавати. Леся Гаврилюк каже, у неділю на вулиці Соборна, 57, всі нужденні можуть також отримати продуктові набори, попередньо записавшись. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.